Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Чи вірив Тарас Шевченко в Бога? На Київщині шукали способи зцілити рани етнічних конфліктів. В Одесі пройшов дитячий музичний фестиваль «З Ісусом у серці». Щороку традиційно у березні до дня народження Кобзаря незлим тихим словом згадують Тараса Шевченка. І вже не перший рік дослідники життя та творчості цієї центральної фігури в новітній українській культурі сперечаються, вірив поет у Бога чи ні. Радянські ідеологи стверджують про його атеїстичні погляди, у той час як інші дослідники переконані, що Тарас Шевченко був глибоко релігійною людиною. Про ставлення Шевченка до Бога вирішили дізнатися і наші журналісти. В Україні відсвяткували 202-го річницю від дня народження відомого письменника, мислителя, художника, громадського і політичного діяча Тараса Шевченка. Цього року вже за традицією українці поклали квіти на могилу поета у Каневі. На думку провідних радянських вчених, він був атеїстом, який закликав не вірити в Бога і не молитися йому. Натомість український митрополит Іван Огієнко стверджував, що його світогляд був широко релігійним. Про Шевченка відомо чимало. Справді, одна з найбільш суперечливих сторін його натури – віросповідання, стосунки з Богом і церквою. Постать неоднозначна, оскільки в радянський час його питалися представити як людину-атеїста. Однак це була дуже глибоко віруюча людина, вихована у віруючій сім'ї. Творчість його про це якраз і свідчить, оскільки дуже багато творів, ті ж подражання псалмам, які ми читаємо в Кобзарі, та висока духовність, яку він передавав, високі чисті такі народні традиції, які ми читаємо в його творах. Ще в дитинстві Тарасові сподобався псалтир. Приходячи додому після уроків, він міг годинами читати псалми. Найбільше його захоплювала поетичність прочитаного. Ось чому так часто малий Тарас декламував псалми знайомим і рідним, пише шкільний товариш поета Гнат Бондаренко. Упродовж усього життя Шевченко звертався до псалтира і Біблії загалом. Завжди брав з собою святе письмо і в найтяжчі моменти шукав підтримки і надії в ньому. Дочитую Біблію, пише Шевченко в листі до сім'ї Родзянків. А як дочитаю, то знову почну. Амінь. Ми знаємо, що Тарас Шевченко дуже часто звертався і читав і Біблію, і Євангелія. Ці книги вони супроводжували його в засланні. Він шукав завжди оцю істину, пошук, сенс життя, думки. І тому ця тематика віри, питання пошуку Бога, вона дійсно його не полишала все життя. Шевченко став одним із перших перекладачів біблійних текстів у сучасною українською мовою. У грудні 1845 року він написав свої переспіви 10 псалмів. Його збірка «Давидові псалми» була видана ще за життя поета в складі Кобзаря 1860 року та окремою книжкою того ж року. Поет звертається до тих псалмів, які знаходять відгук у його серці та дають відповіді на питання морального і духовного змісту. Як стверджують дослідники творчості Шевченка, без читання слова Божого і щирої молитви він не уявляв повноцінного життя. Викриваючи соціальну несправедливість і релігійне лицемірство, поет оспівував правду і милосердя. Він молився за світле майбуття, яке, на його переконання, неможливе без Божого втручання в історію світу. Настановою для нащадків звучать Шевченкові слова. «Свою Україну любіть, любіть її вовремя люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть». Народ без Бога не може бути, існувати взагалі. І я так думаю, що завдяки духовності українців і вірі в Бога, наша Україна ще й держиться на цьому світі. Тільки з Богом ми можемо самоопреділитися і стати нацією, нацією християнською. Ми можемо жити у Христі, можемо розуміти один одного як християни. Віра, надія і любов – це три основні базисні фундаментальні якості, котрі повинні ми пережити в своєму житті. У своїй творчості Шевченко показав широку гаму переживань творчої людини, яка гостро відчуває контраст між Божим задумом для людства, вираженим у Біблії, та недосконалістю людської природи і суспільства. Без віри і без Бога жити не можна. І це робилось, ми знаємо, всі, кого вбивали в нас Бога, і тому те лихо, яке робиться, воно робиться за того, що ми не вірили в Бога. Тільки зло можна перебороти добром. Тільки миром можна перебороти війну. Шевченко постійно закликав читачів молитися за свій народ та країну. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Черкащина, Вісті Надії.
Війна назавжди залишає болючий слід у серцях тих, хто зустрівся з нею віч-навіч. Де у цей час був Бог? Питання, яке ставлять собі іншим тисячі. На Київщині намагалися знайти на нього відповідь. Захід для усіх охочих, на якому шукали ліки для зцілення ран від етнічних конфліктів, провела Міжнародна асоціація «Духовне відродження». Серед присутніх був також Микита Ісаков. Він розповість більше. Міжнародна асоціація «Духовне відродження» провела в Ірпені Київської області дводенний семінар на тему «Зцілення ран етнічних конфліктів». Захід з такою назвою зібрав близько 50 лідерів церковних і місіонерських служінь, пасторів, духовних наставників, студентів і викладачів духовних навчальних закладів з України та Росії. Ті рани, які люди отримують в результаті конфліктів, і в частності от конфлікту, який розгорівся на востокі України, вони можуть залишатися на протязі більше, ніж десятиліття, цілі десятиліття далі, і хуже того, вони можуть передаватися ще і наступним поколінням людей. Асоціація запросила досвідченого спікера доктора Ріанон Ллойд, яка має багаторічний досвід роботи в сферах медицини та психіатрії. Семінар був вперше розроблений доктором Ллойд у Руанді 1994 року, в період після наймасштабнішого геноциду 20-го століття, і спрямований на оснащення лідерів християн бути агентами зцілення і примирення. У семінарі використовується поєднання інтерактивного навчання, групових занять та практичного служіння. Ріанон Ллойд закликає церкву та вірян бути ініціаторами примирення в конфлікті. Вона закликає учасників примирення усвідомити Божий план для людства, адже Ісус віддав життя за кожну людину і образно кажучи, покласти свій біль і бажання помсти до підніжжя Голгофського хреста. Пізніше це служіння примирення поширилося на Південну Африку, Конго, Кенію, Зімбабве, Шрі-Ланку. Тепер воно є й в Україні. Анастасія приїхала із Закарпаття. Набуті на семінарі знання вона використовуватиме у своєму служінні допомоги переселенцям. Они особо очень переживают эти переезды, это для них стресс, для детей, для женщин особенно. И приехав на этот семинар, как бы я хочу узнать, чем я могу помочь и устранить эту психологическую проблему этих семей. Мне приходится по роду деятельности встречаться с военными, с ребятами, которые лечатся у нас в Ирпенском госпитале. Это те, которые получили травмы, увечья, остались без глаз, без рук, без ног. Вот как с ними говорить, если они будут задавать вопрос? Как? Я, пока для меня трудно сформулировать, объяснить, что где вот в этой всей ситуации Бог находился, почему Он это допустил, и как-то помочь этим людям, возможно, стать выше этой ситуации. И пока это очень сложно. Для меня я сам должен все это через себя пропустить. В планах організаторів – розширення проєкту по всій Україні за допомогою небайдужих учасників. Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії. Діти співають щиріше, ніж дорослі, переконані організатори дитячого музичного фестивалю «З Ісусом у серці», що відбувся в Одесі. Діти брали участь у різних номінаціях – сольний спів, інструментальне виконання, дует, тріо, ансамбль, музична сценка. Поспілкуватися з маленькими учасниками концерту вдалося Софії Свешніковій. В Одесі провели дитячий музичний фестиваль «За Ісусом у серці». Близько 120 дітей взяли участь у різних номінаціях – сольний спів, інструментальне виконання, дует, тріо, ансамбль, сценка. Наш фестиваль називається «З Ісусом у серці». Це значить, що у кожному маленькому сердечку, в дітках, знаходиться Ісус Христос. Робота з дітьми складний, проте напрочуд цікавий і захопливий процес, стверджують організатори. Адже хто, як не дитина, так безпосередньо відчуває музику. У них стільки енергії, что им просто захлёстывает. И, конечно, когда их просят что-то служить, они всегда рады просить Господа. Моя работа заключается в том, чтобы познакомить детей со Христом через музыку, через творчество их, через их вдохновение. То есть с детства они учатся, они воспринимают, все впитывают. И через музыку есть доступ достучаться до их сердца. Маленькие участники фестиваля были рады прославить Творца своими выступами. Мне понравился сегодняшний фестиваль. Мне бы хотелось бы еще приехать и побывать на фестивале здесь, в Одессе. Мне нравится заниматься музыкой. Я много дома пою. И я думаю, что когда я вырасту, я буду певицей или каким-то учителем. София Свешникова, Светлана Павлюк, Андрей Бани. Вісті Надії.
Проблема побутових відходів набула глобального характеру. Якщо раніше екологічні питання торкали зазвичай мешканців мегаполісів, то зараз ситуація змінилася. І навіть найвіддаленіші куточки держави потопають у смітті, стверджують фахівці. В якому стані перебуває екологічна ситуація нашої країни та що кожен з нас може зробити задля її порятунку? Дивіться в сюжеті Валерії Полторацької. Весна вступила в свої офіційні права, сніг розтанув, але замість весняних квітів ми бачимо груди сміття. Дослідники та захисники природи запевняють, сьогодні проблема побутових відходів має всесвітній характер, а планета Земля перетворюється на величезне сміттєзвалище. Проблеми екології стосуються також України. Україна, як і інші країни світу, розвивається, і нам із Європи, і в нас з'являються все нові і нові види відходів, які людство ще не зовсім готове утилізувати. А як правило, в нас такий менталітет, там де один пакет, як правило, через деякий час там з'явиться ще один пакет, тому що люди будуть думати, що там можна викидати, і так воно буде рости, і навіть цей невеличкий маленький пакет може спровокувати те, що буде засмічена велика територія. Розрізняють два типи стихійних сміттєзвалищ. Перші утворюються навколо сміттєвих баків, інші – на пустирях. Викидаючи сміття в неустановлених місцях, більшість не знає, якої шкоди це завдає довкіллю та скільки часу це сміття буде розкладатись у землі. До прикладу, дерев'яні віконні рами розкладаються 10 років. Шифер забере свій слід через 20, а от пластикові пляшки та гума залишаться в ґрунті на століття. Кожен вид відходів, він може виділяти різні негативні там, якби, і елементи, які потрапляють в ґрунт, а в подальшому можуть потрапляти в водоносні горизонти. І ми навіть самі не задумуючись про те, що може ми не настільки шкодимо собі, як шкодимо своєму майбутньому поколінню. Рятувати екологічну ситуацію закликають учасники світової програми Let's Do It World, яка об'єднує понад 13 мільйонів осіб зі 116 країн світу. В Україні уже 6 років діє цей волонтерський рух із назвою Let's Do It Ukraine. Головна мета активістів звучить у девізі «Зроби Україну чистою». Щорічно майже півмільйона українців виходять на вулиці своїх міст, щоб очистити їх від сміття. Головне завдання волонтерів – зростити відповідальність населення за навколишнє середовище. Є така чудова фраза «Чисто не там, де прибираєте, там, де не смітять». І в цьому році будемо робити акцент на тому, аби виховувати молодь та виховувати дітей молодшого шкільного віку екологічно свідомими. В цьому році громадська організація вибрала нову стратегію роботи. Це літні табори в Закарпатті, літні табори в Одесі, навчальні школи для наших школярів, для наших самих маленьких. До діяльності організації може приєднатися кожен охочий. До прикладу, Анна Бережна, 11-класниця із міста Ірпінь під Києвом, уже впродовж 2 років керує проєктом на рівні загальноосвітніх шкіл. Мене турбує, де будуть жити мої діти, в яких умовах вони будуть жити. Мене турбує питання екології. І тому ось займаюся цим ділом. Мені класно працювати, знаходити активних і класних однодумців по всій Україні. Дівчина розповідає, що у школах також проходять творчі заходи «Чистофест» і «Створи нове життя». Під час них учні представляють колекції ексклюзивних речей, власноруч зроблених зі звичайного сміття. Вони робили дуже круті речі. Я реально навіть не думала, що діти можуть зі сміття такого зробити. Тобто речі не тільки красиві, а й дуже гарно будуть використовуватися в побуті. Діти стараються, діти молодці, їх теж турбує, тому що все починається з нас, дітей, зі школярів. Приєднатися до порятунку екології країни може кожен з нас. По-перше, привчіть себе не викидати сміття поза сміттєві урни чи баки. По-друге, сортуйте сміття, яке викидаєте. Пластикові пляшки викидаєте у спеціальні сітчасті контейнери, а от скляну тару можна здавати в спеціалізовані пункти. Папір – у пункти прийому макулатури. Використані лампочки та батарейки можна здавати у пунктах збору відпрацьованих хімічних джерел струму, місце знаходження яких у вашому місті можна знайти в інтернеті. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії. У Вінниці студенти проводять безкоштовні заняття для постраждалих військовослужбовців, а в Одесі запрацювало таксі для людей з особливими потребами. Про це та не тільки, дивіться в короткому огляді.
Студенти-волонтери Вінницького соціально-економічного інституту організували для військовослужбовців із зони АТО безкоштовні масажні процедури та заняття з лікувальної фізкультури двічі на тиждень. Реабілітаційні процедури постраждалим у боях на Донбасі забезпечують 30 студентів із порушенням слуху. Один із них – срібний призер Параолімпійських ігор з дзюдо. Розповідає, що з радістю робить масаж бійцям. «Я вмію робити масаж рук, спини. Якщо є поранення, травми, я й задоволений. Доволенням допоможу, щоб відновити здоров'я бійців. Масаж – моя спеціальність. Я щасливий від того, що можу допомогти», – зазначив Антон. Автором ідеї таксі «Турбота» є переселенець з особливими потребами з Донецька Віталій Кравченко. Ідея проєкту у нього з'явилася під час навчання в бізнес-інкубаторі для вимушених переселенців «Новий відлік» та знайшла чималу організаційну та фінансову підтримку з боку партнерів інкубатора. «Я вирішив реалізувати проєкт таксі, де водій не тільки б довозив пасажира, але разом з волонтером супроводжував би його до будинку, поліклініки, допомагав піднятися по сходах, притримував двері», – пояснює Віталій Кравченко. «Зараз в одному автомобілі може перебувати до 7 колясок. У мікроавтобусі обладнано 4 місця для інвалідів у візках і 9 пасажирських місць для супроводжуючих. Залежно від кількості колясок можна забирати звичайні сидіння. Також є пандус для зручного заїзду та кріплення, щоб коляска не рухалась під час поїздки. Ціна подорожі в обладнаному мікроавтобусі – 150 гривень за годину». Співробітники християнської організації «Західна консерваторія мистецтв і наук» розмістили в мережі анімовану карту, яка показує географію поширення християнства та ісламу з моменту виникнення цих релігій аж до сьогодні. Відеоролик «Поширення Євангелія» показує, наскільки далеко християнство пішло від своєї колиски на Близькому Сході, як воно пережило занепад у 9 столітті нашої ери і знову стало поширюватися 100 років потому. На карті показано поширення християнства в контексті зміни території Римської імперії, а потім Візантійської держави. Поряд з християнством можна ознайомитися з поширенням ісламу, а також з географією перетинів двох релігій, зокрема в Сирії та на Піренейському півострові. За даними 2015 року, число послідовників Ісуса становить приблизно 2,5 мільярди осіб. Іслам, який виник у 7 столітті на Аравійському півострові, налічує 1 мільярд 600 тисяч вірян. Учені не перестають шукати способи боротьби з вірусом імунодефіциту людини. І хоча рано підбивати підсумки, визначені оптимістичні тенденції все-таки простежуються. Так, біологам з Америки вдалося виростити імунні клітини, в яких вірус імунодефіциту людини розмножуватися не може. Цього вдалося добитися за допомогою новітньої методики, що дозволяє впливати на роботу спадкового апарату клітини. Професор Колорадського університету Рамош Акіна і його колеги спроектували особливі молекули, які блокують роботу одного з ключових генів вірусу імунодефіциту. Потім вчені виготовили штучний ген, здатний здійснювати синтез таких молекул, і за допомогою вірусу-носія ввели його в ядра стовбурових клітин, які надалі дають початок імунним клітинам, уже захищеним від ВІЛ-інфекції. Наскільки ця методика виявиться ефективною в боротьбі зі СНІДом, покажуть клінічні випробування. При регулярному споживанні морква може знизити ризик розвитку раку грудей до 60%. Суть у бета-каротині, який також міститься в шпинаті, червоному перці та манго. Такий висновок фахівці зробили після дослідження 3000 жінок. Учених цікавив їхній раціон і показники крові. Виявилося, жінки, що активно споживали продукти, багаті бета-каротином, на 40-60% рідше хворіли на рак. Однак фахівці застерігають приймати добавки з бета-каротином, бо тут доза пігменту часто досить велика, а його надлишок в організмі раніше пов'язували з розвитком раку легенів у окремих людей. Як саме бета-каротин виробляє протираковий ефект, вчені не знають. Можливо, вся справа у здоровому харчуванні, що допомагає підтримати нормальну вагу та, в принципі, знижує ризики ймовірності захворіти на рак. Якщо бажаєте бути здоровими, не забувайте правильно харчуватися, займатися фізичними вправами та достатньо спати. До зустрічі наступної неділі. На все добре.